Дайверу клубу «Dive.team.ua» свого часу вирішили подивитися, що ж знаходиться у затопленому кар'єрі в селі Мала Смілянка. Їх головною метою було знайти на дні водойми екскаватор, що був залишений там ще з моменту видобутку каміння. Дайверам цікаво було побачити затоплений об'єкт і дослідити щось нове. А місцеві у коментарях після перегляду відео написали, що раді були побачити знайому техніку, адже ще добре пам'ятають, як екскаватор потроху зникав під водою. Та пірнальники на своєму шляху спочатку побачили на глибині 20 метрів затонулий автомобіль. Рухаючись по ній праворуч, підпливаємо до затопленого автомобіля. Судячи по кількості мулу, який знаходиться на корпусі цього автомобіля, він тут вже не перший. Ретроавтомобіль радянського автопрому. Жигулі ВАЗ-2105. Та метою дайверів був все ж екскаватор. Першим вони побачили колесо, що знаходиться на стрілі цієї важкої техніки. Це фактично електрична кар'єрна повноповоротна лопата на гусеничному ходу або екскаватор серії ЕКГ, призначений для навантаження корисних копалин. Його вага – до 200 тонн. Випускались ці машини Уральським заводом важкого машинобудування. В даному випадку цей екскаватор був залишений на дні після завершення розробки кар'єру. Пропоную зайти в його машинне відділення. Якщо взяти до уваги розміри цього велетня, то це зовсім не складно. Головне – рухатися спокійно і повільно, щоб не підіймати зайвий мул, який знаходиться на усіх внутрішніх частинах. Ось так цей велетень виглядав на поверхні. Коли в ньому кипіла робота, у внутрішній частині моторного відділення були встановлені електричний генератор, дизельний та електричні двигуни, які приводили його до руху. Зрозуміло, що перед затопленням дороге обладнання було демонтовано. Але це не зменшує цікавість об'єкта. Виходячи з машинного відділення, ми підіймаємось до стріли, яка стоїть до поверхні, спираючись на величезний кут. На стрілі бачимо знак Уральського заводу тяжких машин. Команда дайверів також оглянула краєвиди на дні Малосмілянського кар'єру та познайомилась із мешканцями водойми.
Як бачимо, відважні пірнальники на глибину не побачили підтвердження ніяким страшилкам, які ширяться між місцевими жителями про те, що може знаходитись на дні кар'єру. Все природно і очікувано. Підводний світ вражає своєю незайманою красою. Дякуємо дайверам клубу Dive Team UA за таку цікаву екскурсію.